Чому місто відмовилося охороняти фонтан єдності у парку Незалежності? Навіщо тоді було охороняти минулого року? Це була моя ініціатива відмовитись від охорони, тому що коли мені перенесли, я приступив до виконання обов'язків, попросив дати видатки по галузям, я побачив, був сильно здивований, коли ми охороняємо кусок граніту за 500 тисяч гривень в рік. Тому ми знайшли більш ефективне використання цих коштів. Об'єкт охороняється, там стоїть сигнальна кнопка для того, щоб в разі якоїсь необхідності. Чому так було зроблено, я не готовий сказати, я нести відповідальність за неефективне використання коштів тими, хто приймав це рішення. Це якби така ситуація.